Усі 26 депутатів прийшли на друге пленарне засідання першої сесії новоствореної Іршевської ОТГ. На порядку денному питання, які потрібно вирішити якнайшвидше, аби громада змогла запрацювати як уже окрема самостійна територіальна одиниця із власними функціями та своїм бюджетом. Із створенням громади у нас міняються практично всі юридичні документи. Нам необхідно прийняти новий регламент, новий статут, нові положення про постійні комісії, нові положення про тендерний комітет, про конкурсну адміністративну комісію. Тобто надзвичайно дуже багато положень, весь матеріал дуже об'ємний. Він рутинний, безумовно, але, розумієте, на сьогоднішньому етапі, якщо пропустиш пункт десь із недоліками, то воно стрілить через рік, через два наступникам, приємникам і, можливо, не в саму кращу сторону. На засіданні затвердили виконком, а також визначили склад та обрали голів постійних комісій. Однак зіткнулися депутати із певними проблемами. В новостворених громадах є такі нюанси, які нам не годен пояснити ніхто. Розумієте, тут таке просте питання. У нас же ж села дотаційні. От село Лоза, що ми прийняли, воно дотаційне, воно не має коштів до кінця року. Яким чином їм передати кошти із Іршевської міської ради? У нас є вільні залишки. Але як законно їм передати, коли вони не можуть прийняти, тому що в них вже немає депутатів сільської ради. Депутати втратили свої повноваження. Ми дали в офіс реформ відповідні наші запити, зараз пішло юристам на Київ. Новостворена громада тісно співпрацює вже з існуючими на Закарпатті, зокрема Тячівською ОТГ. Там усіляко підтримують своїх колег, діляться досвідом та розповідають про свої напрацювання. Вони нам повністю дали пакет своїх документів. Вони повністю нам відповідають на питання, які стоять. Але я ще раз повторюся, є дуже велика різниця. Вони, коли об'єднувалися, то в них усі села були самодостатні. Тобто вони всі мали кошти до кінця бюджетного періоду. У нас цього нема. Тобто деякі їхні поради, вони не можуть навіть нам порадити. Вони не знають, як це зробити. Хоч Іршевська ОТГ уже запрацювала, утім, за словами голови, це ще лише 3/4 шляху. Адже, як виявилось, кошти, які мали потрібні, отримати об'єднана громада від держави будуть пізніше. Іншими словами, якщо де-юре громада вже запрацювала, то де-факто ще не зовсім. На початку року нам обіцяли, що з 1 липня для всіх тих, хто пройдуть вибори до кінця червня, тих усіх включать у план фінансування на друге півріччя. Тобто нам мало прийти ПДФО, а це немало 12-13 мільйонів, і нам мала прийти відповідна субвенція. Та приблизно 15-17 мільйонів нам мало попасти коштів до кінця року. На жаль, із тої інформації, що ми маємо на сьогодні, обіцяють так, що можливо, субвенцію дадуть, можливо, із 1 липня, але не факт. А ПДФО, дуже маленький процент. Як пояснюють фахівці, щоб скарбниця новоствореної ОТГ збагатилась, як і було обіцяно, треба вносити зміни до державного, а відповідно й до районного бюджету. А це, на думку тутешніх, мало ймовірно.